Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вольных людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Майдан вигнав Януковича, та люди Януковича досі заробляють на Майдані. Хоч в бігах, та не в боргах, родина втікача Калєтніка продовжує розвивати бізнес. Утрати всі з Верховної Ради прилетіли, субота-неділя походилися і в понеділок ранесеньку. І влетів вертольот. Про те, як українці донині годують сім'ю Януковича. Сьогодні не зовсім характерний випуск. Бачите, рік тому, після революції, я наклав певний, ну, називаємо це, мораторій на теми про Януковича та його оточення. Тому що переконаний, набагато актуальніше і важливіше працювати по нинішніх корупціонерах. А в історії нехай вже прокуратура розбирається. Так думав я. Ха-ха-ха. Хто ж знав, що прокуратура так вклякне, що колишні члени сім'ї Януковича продовжують заробляти на Україні? І деякі роблять це у кроці від Майдану, який, власне, їх і проганяв. Сьогодні Аліна Стрижак розповість кілька історій про оточення Януковича та їхній сучасний бізнес. Перший – екс-міністр екології Микола Злочевський. Ми зимою вместе були на Ямайці. Нещодавно він давав світське інтерв'ю і жив у замку під Києвом. Проте після Євромайдану міністру екології Миколі Злочевському довелося тікати. Його розшукує прокуратура за незаконне збагачення. І, звісно ж, це дозволяє дуже швидко знаходити нарушителів. Проте структури, пов'язані з Миколою Злочевським, нікуди не зникли. Вони продовжують збагачувати колишнього політика прямо на Майдані, куди ще не ризикує повернутися сімейний Злочевський. Зараз я йду по центру Києва. За моєю спиною арка дружби народів, а на відстані витягнутої руки Майдан Незалежності. А ось тут, до місця, куди я підходжу, була колись комунальна земля. Тепер вона належить приватним структурам. Ці структури пов'язані з першими особами режиму Віктора Януковича. За документами, приватний тут лише будинок. Його площа 600 метрів. Проте тут обгороджена вдвічі більша територія. Раніше тут був центр туризму Міносвіти. Проте 2006-го за будинок взялися два брата-депутата – нардеп Дмитро Крючков та депутат Київради Леонід Крючков. Фірма Крючкових спочатку орендувала центр, а потім приватизувала. Почався скандал. Прокуратура вимагала визнати продаж недійсним, адже вилучили майно навчального закладу. Проте будинок лишився за Крючковими. А невдовзі будівля перейшла до статутного фонду новоствореного товариства «Парк Проект Інвест». Питаємо в охоронців, як можна поспілкуватися з власниками будинку. Що вам смішно? Ні, просто не дали добро. Вони уповноважили, нікому нічого не тривати. В Київраді розповідають, парк «Проект Інвест» хоче отримати майже 6 тисяч квадратних метрів на ділянці поряд із Майданом. 5 разів виносилось питання щодо виділення цієї земельної ділянки на сесію міської ради, ще попередніх скликань, і жодного разу не набирало голосів. На цю сесію, говорить голова земельної комісії, питання ще не виносили. Більше того, виноситись в такому форматі, в якому дане підприємство готує клопотання, не може. В зв'язку з недавнім нашим прийняттям мораторію на будь-яке будівництво. Що ж, затримайся Янукович у Києві подовше, і біля арки Дружби народів уже йшло в будівництво. Власники будинку, як ви здогадалися, цілком здатні змінити рішення і прокуратурі, і Київраді. От тільки зараз вони бояться себе назвати. Ну і будемо з'ясовувати, хто ж вони такі самі. Ось так виглядає будинок, де зареєстрована фірма «Парк Проект Інвест». Ну ясно, що цієї фірми тут немає. Співзасновником «Парк Проект Інвест» значиться компанія «Укртрансеко». Вона зареєстрована на вулиці Релєєва, 10А у Києві. Цю ділянку на чверть століття орендувала фірма Миколи Злочевського «Інфокс».
Всі підприємства, прописані на землі Злочевського, пов'язані із Злочевським, що, власне, й не дивно. Я не буду перенавантажувати вас десятками прізвищ та назв компаній. На слух це все одно сприйняти неможливо, та й ви зможете побачити їх у текстовій версії сюжету. Поки що, повірте на слово, в цьому будинку містяться фірми Злочевського, родичів Злочевського, друзів Злочевського, бізнес-партнерів Злочевського, ну і так далі. Гніздо Злочевського, попри відсутність хазяїна, посилено працює. Машини їздять, люди ходять, парковка забита автівками. А ось другий корпус, тут теж сидять люди Злочевського. От мені цікаво, як тут пройтися з коляскою, наприклад, або двом людям? Не розманешся, тому що вся парковка забита ось такими машинами. До речі, машина, дивіться, зверніть увагу, машина Київської міської державної адміністрації. Мені цікаво, що машина Київської міської державної адміністрації робить біля будинку, пов'язаного зі структурами Злочевського? Хоча одне припущення є. В 13-му році фірма «Київ Сіті Інтертеймент», зареєстрована тут же в гнізді Злочевського на Рилєєва, виграла конкурс КМДА на встановлення атракціонів і 3D-кінотеатру у парку недалеко від Майдану. Ну, тобто, як виграла? Прийшла одна єдина, ну і перемогла. Це був такий інвестиційний проєкт. Керівництво парку культури відпочинку Києва показує, як виглядатимуть атракціони. Вона повинна була встановлена до Дня Незалежності минулого року. Ага. Але в зв'язку з подіями, що відбулися в Києві, так сказати, було скасовано це все діло. І зараз це, в принципі, на 1 травня. А на 1 травня перенесли цього року? Ну, термін виконання цього інвестиційного проєкту. «Київ Сіті Інтертеймент» юридично прописаний у гнізді Злочевського на вулиці Релєєва. А фактично переможець конкурсу інвестпроєктів по оздобленню Центрального парку знаходиться в самому парку. У будівлі фірми Злочевського «Парк Проект Інвест». Тут лежать деталі атракціонів і дахи від дерев'яних вуличних кафе, встановлених під аркою Дружби народів. Тож, можливо, не дивно, що фірма, яка нині володіє будинком, називається «Парк Проект Інвест». Служба опасна тут. Не подскользнуться. Спускаємося до арки і питаємо охоронців, у кого можна орендувати ці ларьки. Телефон виявляється контактним номером директора «Київ Сіті Інтертеймент» Марата Ахмєдова. Сам чоловік від спільного бізнесу зі структурами Злочевського відхрещується. Ми нікого Злочевського ніяк не пов'язані. Ми орендуємо адрес. Конкурс був відкритий, і він проводився по залученню інвесторів. Ми ніяких коштів не отримуємо, тільки вкладемо. Договір між КМДА і «Київ Сіті Інтертеймент» такий. Фірма має прибрати в парку, витративши не менше 1,5 мільйона гривень. А їй за це дозволяють поставити атракціони і отримувати прибуток. Тому власник фірми нам просто збрехав, що загалом і не дивно. Образливо просто, що все це робиться після Євромайдану. І в такий же спосіб, як раніше робили наші біженці до Ростова-на-Дону. Доки Злочевський зосередився у центрі Києва, його колега за Януковичем Калєтнік потребує простору. І цього простору у нього тисячі гектарів мисливських угідь, парки відпочинку, кар'єри та родовища. Аліна Стрижак кілька днів їздила вотчиною комуніста-втікача. 16 січня минулого року Верховна Рада Януковича приймає драконівські закони. Опозиція блокує систему Рада, і тоді перший заступник спікера, комуніст Ігор Калєтнік, фальсифікує результати, змушує депутатів голосувати руками. І голосування будемо проводити за допомогою підняття рук. Саме після цього на Майдані лється перша кров. Через півроку Генпрокуратура заводить на Ігоря Калєтніка справу. Відносно народного депутата Калєтніка. Проте підозрюваний зникає, а потім із-під пілля строчить листи до Верховної Ради про свою невинуватість. За чутками, Калєтнік утік за кордон. Проте в його маєтку під Києвом будівельники восени ще бачили супердороге авто «Бентлі». Я бачу, тут вас взяла «Бентлі». «Бентлі континентальний? Чорна, біла?» «Темно-сіра». «Темно-сіра, так?» «Темно-сіра металь». Ці хороми з'ясувала наша програма. Ігор Григорович записав на те, що Ганну Буртову – пенсіонерку із села на Вінниччині. Жінці майже 80. Проте, виявляється, Ганна Трохимівна – не одна така в роду багатійка. Її сини теж не пасуть задніх.
За моєю спиною 30 тисяч гектарів землі, які належать родині Калєтніків. Тут закритий елітний клуб «Вепр». Сюди прилітають відпочивати на вертольотах. Сюди є трансфер від аеропорту Бориспіль. Готельні номери, сауна, ресторани – все по вищому розряду. Ці масштаби можна порівняти хіба з мисливськими угіддями Януковича в Сухолуччі. Заповідником мажорів стала територія 13 сіл у Вінницькій області, в 300 кілометрах від Києва. Сюди закритий вхід. Реклама «Вепру» рясніє словами «ВІП» та «Елітний». Розхвалюють угіддя Калєтніка ті ж рекламники, які обслуговували Державну митну службу за керівництва Калєтніка. Мисливські сайти пишуть, готельний номер ще рік тому коштував тут 200 євро, полювання – до 20 тисяч гривень. Тут сам Сіманенко зволів кабанчика в свишки стрілять. Тури до «Вепру» організовує родинна туристична фірма екс-нардепа Вадима Столера Яна. Пробуємо через неї записатися на полювання. Ну, «Вепр» тепер, він частного типу і не приймає, скажімо так, уже Справді, кажуть місцеві, полювання і відпочинок тут лише для крутих. Субота, неділя, вони вертольотом прилітають, випускають їх. І стріляють. Стріляють. А випускають куди, в ліс або там? Сюди випускають, в ліс. А яким вертольотом прилітав, не пам'ятаєте? Червоний. Отже, збіг. За даними Державіаслужби, червоний транспортний вертоліт Bell 429 належить компанії FIM Consulting Plus, сестри Ігоря Калєтніка Оксани Калетник. А бувало таке, раніше до цього Майдана, то кожен день він стояв вертольот. А це вже так прилітає раз. Прошлу неділю то прилітав. Тут є ці і муфлони, лані, да? І королевський, це королевський олень. А хто приїжджає охотитися? Ну, отати всі. З Верховної Ради прилетіли, поохотилися, набили дичі. І в суботу, неділю поохотилися, і в понеділок ранесеньку і влетів вертольот. А машинами не приїжджають? Ні, приїжджають двоє машинами. Якими? Які наворочені машини. Кому належиться будівля? Місцеві написали на паркані. Бачите? Летнік. А отут внизу злодій. Ну, не дивно, що напис потім дуже довго відтирали, бачите, врешті відтерли. Справжнього хазяїна угідь знають усі місцеві. Калєтнік, він тут всі ж, все ж не сховаєш. Правда, в документах геть інші прізвища. Офіційно тут знаходиться туристичне мисливсько-рибальське господарство «Вепр». 30 тисяч гектарів мисливських угідь Вінницька обласна рада віддала підприємству у 2000-х на 30 років. Тоді Ігор Калєтнік пішов у гору на митниці, а його батько Григорій Калєтнік став нардепом. Власниками «Вепру» записані вінницький бізнесмен Руслан Романенко та двоє братів – Василь та Олег Буртові. Василь Буртовий – депутат Вінницької обласної ради, входить до комісії з питань охорони довкілля і раціонального використання надр. Про те, як і його брат, ніколи не мав ніякого бізнесу. А от сестру – мав. А вона вийшла заміж за Ігоря Калєтніка. Так і з'явився «Вепр»? Питаємо. А звідки гроші на це підприємство, на 30 тисяч гектарів і на закритий елітний клуб? Можу вам ще розказати, звідки в мене діти взялися, звідки, де я був, де я їздив, де я топлю вам цю біографію розказати. Так, скажіть, будь ласка, Антоніна Калєтнік, ваша сестра? Ну, моя сестра і що? Відповідальний за Вінницькі ліси звітує. Значить, «Вепр» отримував ці землі, як і всі інші користувачі, на ті умови, що закінчились. На умовах добровільної відмови. Тут, певно, треба пояснити. Сказані чиновником слова значать, приватники і, що важливо, державні підприємства просто відмовилися користуватися своїми мисливськими угіддями. Державне підприємство пана Іванця, наприклад, подарувало «Вепру» під 2000 гектарів. А причина? Ми не мали цілі залишити собі всі землі в користуванні, тому що ми не могли б дати їм раду. Майже 6 тисяч гектарів з такої ж причини подарував родичам Калєтніка районний лісгосп.
Решту – сільські ради та приватники. Віддали задарма, бо хоч у законі і сказано, що за користування мисливськими угіддями потрібно платити, але не написано скільки тому. До 1 січня 2015 року ніхто із всіх 10 користувачів, які є в області, ніхто нікому за користування мисливськими угіддями не платив, в тому числі і вепер. Полюють у калєтників і на живе, і на неживе. У сусідньому районі бізнесмену-комуністу належить кар'єр з видобутку декоративного каміння. Зараз наша знімальна група у місті Ямпіль на Вінниччині. Це місто свого роду унікальне, адже тут видобувають камінь пісковик. Із нього роблять облицювальну плитку, паркани, будинки і ось такі скульптури. Замовлень так багато, каже місцевий сторож, що працюють кілька бригад. Ось так виглядає камінь-пісковик, який видобувають у кар'єрі калєтників. Він лежить на вході до кар'єру величезними брилами. Ліцензія на користування родовищем у дружини калєтніка Антоніни записана на її фірму «Південь». Ця компанія зареєстрована ось у цій квартирі. Тут прописаний Микола Олійник, 71-річний пенсіонер і директор фірм калєтників. Це кум. А кум кого? Григорія чи цього Ігоря? Григорія. А він хресний Ігоря чи хресний Оксани? Ігоря. Точно Ігоря? Точно, так. Хрещеного батька Ігоря Калєтніка добре знають і в селі Велика Кісниця на Вінниччині. О, він, коротше, як підставне лице. Я чого не боюсь сказати. Кого? Калєтніка Григорія Миколаївича кого? 920 гектарів землі за межами села місцева районна рада кілька місяців тому віддала під фермерське господарство кума калєтників, пенсіонера Олійника. Там було розіграний цирк і 920 гектарів нашої громади улетіло до Олійника. Йому і так мало землі, він везде набрав. Але 900 гектарів – не перше захоплення місцевих ланів. Найбільший головний біль селян – пайова земля, яку вони втратили. Село Велика Кісниця. Майже вся земля тут належить місцевим людям. Проте понад 3 тисячі гектарів загарбала фірма, яка належить родині Ігоря Калєтніка, називається ТОВ «Великокісницьке». Лише за словами керівництва цієї фірми, приносить вона калєтнікам щороку 8 мільйонів гривень. Коли в селі розвалився місцевий колгосп, землю розпаювали. І фірма калєтників, власником якої нині значиться батько Ігоря Калєтніка Григорій, орендувала паї у понад 2 тисяч людей. Платили їм трохи зерна і грошей, а 2008-го сказала – за орендною платою приходьте з паспортами. Нам казали паспорта брати, коли получали зерно, і приходити на склад. При полученні зерна ми підписували чисті бланки оцих договорів. А що там було прописано в цих чистих? Нічого. Калєтніки шантажували їх, стверджують селяни. Не підпишете чисті бланки, не отримаєте зерна. Порожні бланки. Є людина, яка підписала порожній бланк. Хто підписував? Всі би не давали зерна. Паї частини селян калєтніки просто засівають і не платять за це ані копійки. Я, в мене зараз є договір не підписаний, так? І зараз КСП мені нічого не надає на цей договір, так? Вони пользуються цією землею, і я нічого не отримую. Тому що вони, якщо я хочу, вони кажуть, якщо хочеш зерно отримати, підписуй на 25 років. Калєтнік зайняв навіть паї давно померлих людей, після смерті яких договір розривається автоматично. У мене помер чоловік 7 років назад. І за цих 7 років я один рік отримала хліб, і більше мені не дають хліба. На якій основі це мені не дають цей хліб? Сказали, що підписати на 25 років, тоді я буду отримати цей хліб. Ще сотні людей віддали паї калєтнікам на 10 років. А нещодавно дізналися, оренду продовжили ще на чверть століття. Без їх відома. І це не мама розписала, не мамина підпис. Ось її вона розписалася мені на листкові. Як вона розписалася? Вона проробила 20 років, 20 чи 30 років на тракторі. Ну, можна звірити путівки, ось її підписи, ось її. За нею розписана ось її підпис. Вона розписується увесь рік, так? Оце, так? Да? Так. Да. Ось і мій. Ось я в школі плохо вчився, я так виводити не годен. Ось це моя розпис. Ось дивіться на цю розпис. Міг я так вивезти?
Проти самоуправства калєтників кисничани шукають правди в судах. Проте пайовики – переважно колгоспники, а калєтники – одні з найпливовіших людей в Україні. Ми були в Крижополі, наняли адвоката теж були. Ось у нас ця команда, ми були усі там. Він сказав, якщо калєтник фігурує, я братися не буду там. Все. Це директор фірми калєтників. Він, правда, вдає, що про власників нічого не знає. Я тут керую, тут директор. Всі питання господарські вирішую я тут сам. Я не знаю, хто заснув. А селяни взагалі самі винні, що їх обікрали. Ну, як це, знаєш, дали пусті? Знаєш, вони дурні, що вони пусті підписували. Так виходить. Вони самі себе кажуть, що ми дураки. Проте фахівець запевняє, у селян високі шанси відбити свої паї у родини комуніста-втікача. У них шанси дуже високі, тобто закон повністю на їхньому боці. В більшості випадків мова йде саме про розірвання договору. Новини хороші. От тільки команда калєтника чогось занервувала. Перед виходом сюжету нам зателефонував нардепутат Андрій Шинькович. Раніше він очолював департамент ЗМІ губернатора Григорія Калєтніка. А тепер ось і сам став народним обранцем. Депутат повідомив, з якогось товариства Великокісницьке йому прислали листа. Що це за фірма і хто її власник, депутат не знає. Проте люди говорять, що на їхню фірму зводять наклеп. Журналісти взяли у селян 40 тисяч гривень за сюжет. І взагалі, краще б нам нічого не показувати. Пане Шинькович та товариші калєтники, прапор червоний вам в руки. Додайте до позову ще один жарений факт. Нещодавно у знаменитому будинку Монстрі на Грушевського у Маріїнському парку столиці Ігор Калєтнік купив квартиру і записав її на дочку Владиславу. Дивіться, тут двері ліфту зроблені з мармуру. Це не плитка якась, це справжній цільний мармур. Ігор Калєтнік зараз у розшуку, але квартира, записана на його дочку, дуже швидко будується. Тож зовсім скоро калєтніки побачать зі свого вікна ось це. Дочка Ігоря Калєтніка в 13-му році лише вступила до інституту. Як думаєте, вона могла зібрати 30 мільйонів на купівлю такого житла? Хату Калєтніка шукаємо. Оце туди. Чиновник, який все життя працював на копійчаній зарплаті. Але на Януковича. Тому років у 40 вже має десятки мільйонів статків. Чиновник напряму причетний до спроби встановити в Україні диктатуру. Чиновник в розшуку генпрокуратурою. А його фірми і люди і досі продовжують проводити оборудки. В нього приязні народні депутати у президентській фракції. У нього закінчується ремонт у квартирі, придбаній в найдорожчому місті Києва. Як думаєте, скільки місяців, тижнів або днів лишилось до його офіційного повернення? А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка, і це вже будуть розслідування про сучасність. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі. Коли вони вже всі остаточно заберуться, а? Ну коли? Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вільних людей».